Цей голкіпер боліває за Арсенал, і його здійснюється мрія, тому що він проти своїх кумирів виходить на поле. Ну що ж, гра розпочалася, невеличко виходив, а в цілому 4 рази з'являвся в різних турнірах. От зараз 2-3 вихід, подивіться, яка швидкість. Швидкість, яка просто, ну... Але вже відтіснили більше до кута, і але все буде скидка. Можна забивати удар, м'яч у ворота. 1-0. Нарешті Арсенал забиває. Довго, довго вони жували цю гумку, тягнули, перекидали м'яч фланг на фланг. Ну і що? Тео Уокот відкриває рахунок цього матчу на 19-й хвилині. Абсолютно, я впевнений, не засмучені болівальники. Вони на 19-й хвилині. І давайте ми ще раз подивимось. Ось так, загубили просто м'яч в центрі поля індонезійці. Потім прекрасний ривок по правому флангу. Якраз Гнабрі показав свої якості швидкісні, легкоатлетичні, про які я щойно говорив. Ну і не тільки. Ну і їм варто відзначити цей прохід Алекса Чемберлена, який на дуже високій швидкості пройшов і вивів просто на ударну позицію ось цього гравця Тео Уолкота, який відзначається у воротах. Замість Артети на полі з'явився Гідіон Зелалем, номер 23, і Томас Ейсвілд, номер 34, поміняв. Зараз атака. Удар 2-0. Це є 2-0. Гнабрі протягнув м'яч по лівому флангу. Віддав на партнера, який відзначається у воротах Тернямига. Рахунок 2-0 на 54-ту хвилину зустрічі. Буває цей гол. Давайте подивимося ще раз, як прекрасно Акпам відіграв, чи це Ольсен був? Це Ольсен, здається, був. Ні, це все ж таки Акпам. Так, Акпам відзначається. На полі залишився попереду, і от забуває дуже легко, переправляє в дотик м'яч у ворота. Чуба Акпам. 2-0 на користь Арсенала. І ще одну заміну, яку я не встиг назвати. Це так, але якщо пригадати, як ти казав на початку зустрічі, 20-30 років тому останній раз це Арсенал не приїжджав, а можливо приїхав і 3-0 рахунок. Дженкінсон 3-0. Ну багато клубів так зараз по Азії їздять у літні місця. По правому флангу, ось тут, давайте подивимося. Айсвілд іде передачу, підключення Бакарісаня, той м'яко вирізає м'яч низом у штрафний майданчик. І також пробиває просто на те. Підставляючи ногу, гарний, красивий гол виходить. Як по нотам розіграли цю комбінацію. Старається одним кроком обійти всіх і зробити щось таке толкове для своєї команди. Хоча, як ми бачимо, не виходить цього. І знову ж підключення Кам'я. І це є 4-0. Ось знову Олів'є Жиру, який вийшов на заміну, забиває знову шедевр. Ну, по красоті гарний, звичайно, гол. Сан'я знову ж таки був причетний до цього голу. І бачимо, як радіють індонезійські вболівальники. Взагалі вони не сумують, що збірна Індонезії програє Арсеналу з рахунком вже 4-0. І знову через Ейсфілда все. Все як і минулого разу. Ейсфілд з м'ячем. Простріл Сан'я. Ну, та ж сама комбінація. Ті все самі... те саме. Так, всі ті самі виконавці були причетні до цього голу. Тільки виконання інше. Виконання, я маю на увазі, цих футболістів. Видно одразу, що вийшла основа, яка в дотик спокійно раз-раз розіграла і забила. 4-0. Жиру оформлює дубль буквально за якось 2 хвилини. Активно, він швиденько, раз-два і все, м'яч у сітці. А там ось більше у пас катають. Росіцький з м'ячем. Залишає на Подольський. І це є 5-0. Ну що ж, хто там найбільше в соцмережах про цей матч писав, то і забив нарешті п'ятий гол.
Здавалося, що момент вже втрачено, коли Подольський тримали. Але все-таки зміг завдати він удару. Так, його притримали, але для того, щоб його збити з пантелику, треба просто, напевно, ще й спробувати якось штовхнути гравця. Ну, вони так ніжно тримали його просто за футболку, думаючи таким чином зупинити його. А удар зовсім не ніж. Напевно, Арсенал все-таки не дозволить Індонезії забити, бодай, м'яч у свої ворота. А ось 6-0. Індонезія Арсеналу дозволяє. Так. 6-0 рахунок на табло. Стадіону Гелора Бунг Карно, і нагадаємо, вміщує цілих 88 тисяч вболівальників. О, там 4 голи за хвилин 20, може навіть менше. Як вийшов Жиру, так і от почалося. Жиру, Росіцький, Подорський. Почали крутити голови оборонцям. Ну, там і не тільки оборонців, то напевно. Індонезія фактично цією командою захищається, але нічого, абсолютно нічого діяти проти Арсеналу вони не можуть. Зелелем відзначає. Ще одна атака. І ще може бути один гол. І він є. Есвілд відзначається вже у воротах. Потужним ударом забиває 7-й гол збірні Індонезії. Від поперечки м'яч все-таки влітає у сітку воріт. Ну, насправді, Майга, він же просто розчарований цим поєдинком. Ці м'ячі побували його у воротах. Таке враження, що це ще може бути не кінець. Різниця в класі колосальна між командами. Тут все як... Навіть на тренуванні було б важче, я думаю, Арсеналу, ніж в цьому поєдинку, де все дозволяє робити суперники, і приймати, скидати, бити по воротах. Ну і удар ще вийшов, треба сказати. В першому таймі моменти теж були дуже хороші, але...